Овен. Не виключено, що в даний момент ви приділяєте занадто багато уваги тому, яким вас бачать інші. Безумовно, цей аспект теж має своє значення, проте він не повинен ставати домінуючим у вашій системі поглядів і цінностей. Тілець. Ваші думки зараз направлені в область філософії і теології, так що ви зможете відкрити нові теми, які заслуговують на більш поглиблене вивчення з вашого боку. Не бійтеся вийти зі своєї звичної зони комфорту і зробити крок назустріч невідомому. Близнюки. Ви володієте здатністю залучати на свій бік потрібних людей, і ця якість може зараз стати для вас справжнім порятунком, оскільки вам буде потрібен такий собі адвокат для однієї вашої нової ідеї. Постарайтеся ж зробити так, щоб його доводи були уважно вислухані оточуючими. Рак. Це може бути неймовірно складно, однак для вас зараз життєво необхідно проявити гнучкість у вирішенні сімейних проблем. Цілком можливо, що вам доведеться пожертвувати багатьма речами, щоб прийти до компромісу. Проте такі старання не в далекому майбутньому окупляться подвійно. Лев. Робота з дрібними деталями – не найсильніша ваша сторона. Однак сьогодні день принесе нове натхнення, надавши вам сил і терпіння. Тому ви зумієте зосередитись на всіх необхідних дрібницях, які допоможуть вам впоратись з бюджетом, рахунками та багатьма іншими нудними обов'язками. Діва. Ваші романтичні пориви неймовірно сильні. Цілком можливо, що ви серйозно задумаєтесь про вечерю при свічках або прогулянку під місяцем. Якщо ви ще не встигли знайти свою другу половинку, значить сьогодні у вас є великі шанси домогтися успіху в цьому. Терези. Якщо зараз усі ваші думки про минуле, може бути це не так вже й погано. Ностальгія буває настільки ж приємною, наскільки і сумною. Тому не відмовляйте собі в задоволення пройтися тихими вуличками минулих днів. Скорпіон. Якщо в даний момент ви самотні, значить цей день ідеально підходить для пошуків нового романтичного партнера. А якщо ви вже знайшли свою другу половинку, то сьогоднішній день зробить ваше спілкування неймовірно красивим і приємним. Насолоджуйтесь! Стрілець. У цей день ваші клопоти щодо прибирання в будинку і розстановки речей будуть вельми продуктивними. Однак ви повинні проявити непохитність і нещадність щодо старого мотлуху, позбутися від нього без тіні жалю. І неодмінно заручіться допомогою своїх домашніх, адже ви затіяли велику роботу. Козиріг. Сьогодні ваші вчинки будуть більш послідовні і обґрунтовані, а значить вам вдасться домогтися більшого успіху в своїх справах. Водолій. Немає нічого кращого, ніж уповільнити скажений ритм свого життя і спробувати набратися трохи більше терпіння. Може бути, просування вперед в такому темпі не приносить вам задоволення, проте теперішні події повинні розвиватися своїм природним чином. Так що витримка – ваша найвигідніша якість на сьогодні. Риби. Сьогоднішній день ідеально підходить для організації вечірки або званої вечері. Може бути, зараз ви відчуваєте себе цілком комфортно і на самоті, і все ж зірки радять вам в цей день якомога більше спілкуватися. Це був астрологічний прогноз. Бережіть себе на все добре!